Спільними зусиллями до покращення рівня життя чернівчан. Така основна мета територіальної угоди між виконкомом міської ради, президією обласної ради, профспілок та організацією роботодавців. Під час засідання виконкому міської ради три підписанти продовжили її дію до 2020 року. Така угода про співпрацю діяла впродовж 2016-2018 року, зважаючи на її ефективність. Наприкінці минулого року на засіданні Тристоронньої соціально-економічної ради усі підписанти вирішили продовжити її термін. Це соціальний діалог, це діалог між виконавчими структурами, профспілками та роботодавцями. Ця угода себе дуже гарно зарекомендувала в попередні роки, і, звичайно, ми з задоволенням її продовжили. Сторони територіальної угоди і надалі співпрацюватимуть у напрямках розвитку соціально-побутової сфери міста, збереження соціальних пільг і гарантій, нарощення виробництва, регулювання соціально-трудових відносин, охорони праці, оздоровлення та культурного відпочинку. Ця угода направлена на те, для того, щоб покращити життя чернівчан, для того, щоб покращити співпрацю між цими структурами. Вона дуже корисна і, відповідно, ми її прийняли. Наше місто теж розвивається, і ми будемо надіятися, що ця угода, яка вже буду казати багато років, вона і міська, і обласна, вона діє і є така користь від неї, тому що нас якось організовують, збирають, ми маємо якусь свою думку, ми відстоюємо ту свою думку. Безумовно, основне завдання – це розвиток подальше нарощування обсягів виробництва як основи наповнення всіх бюджетів, в основному бюджету міста Чернівці, для того, щоб і покращити рівень життя. Територіальну тристоронню угоду продовжили ще на 2 роки до 2020-го. Іванка Черней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.